замість паління листя – компостування. За це вболівають учні Рованцівської школи. Вони й облаштували на території закладу перший компостер. Залучили до хорошої справи усіх охочих. Закидають туди листя і з нього виходить добриво. Буде все краще рости і не буде засмічена країна. У компостер кладуть листя, виполоті бур'яни, скошену траву, дрібні гілки дерев, різні кухонні відходи і папір. Для того, щоб компостування дало результат, відходи засипають у правильному порядку. Ідеальне співвідношення зеленого і коричневого – 1:5. Не можна поміщати у компостер скло, камені, метал, пластмасу, оброблену деревину. Потрібно оберігати нашу планету. Школярці Діані настільки сподобалась ідея компостування, що дівчина разом з батьками облаштувала ще 2 таких ящика в себе на подвір'ї. Ми туди кладемо листя, траву, яку ми скошуємо. Деколи буває, що червячків кидаємо. Щоб зробити такий компостер, не потрібно багато грошей та часу. Наприклад, ось цей для школи змайстрували за півгодини. Нам закупили матеріали, виділили шуруповерт. Ми ходили, закручували це все. Помагали оці всі хлопці. З цієї сторони закручували. Ці балки тут буде стояти банер, що це компостер, що буде закидатися листя. Всі органічні добрива. Ідея створення компостерів в Боратинській ОТГ надійшла від ініціативної групи «За чисте повітря» Волинського натуралістичного центру і екоактивістів. Громада таку пропозицію підтримала. Ми намагаємося на рівні школи запровадити таку міні-громаду і ефективну систему поводження з твердими побутовими відходами. Органіку в компостер, починаємо, відсортовуємо макулатуру, робимо збір, почнемо пластик сортувати ось-ось. І, власне, змішані відходи, які залишаються. Крім Рованцівської школи, облаштували компостери у Мстишинській та Баївській, а також у Баївському дитячому садку. Разом з екологічною місією є й навчальна складова. Діти спостерігатимуть за процесом мікробіологічного розкладання матеріалів і вже навесні побачать результат своєї роботи.